Буде запуск двигуна без стартера вручну. And request your aircraft type. Летимо тепер по наземних орієнтирах. Всіх вітаю, мене звати Віктор Михайлов, і це канал присвячений авіації загального призначення. Сьогодні ми знаходимося в аеропорту Садбері, де ми залишили літак минулого разу, щоб його зробили. В Канаді все робиться не поспішаючи, і замість того, щоб зробити наш транспондер за декілька годин, літак просив 2 тижні тут. Ну що ж, залишається літак в Садбері, ми так само залишаємося в Садбері. Не встигли зробити все, що тут планували. Зараз треба перевірити, чи все окей, і будемо вирушати. Приїхали сюди ми на автомобілі, і зараз, як по нашому плану, Едуард має їхати на автомобілі назад, а я маю летіти на літачку вже в Бремптон. І летіти я буду не один, з ким саме зараз вам покажу, познайомлю. Головне перевірити, що все зроблено, що все працює, і будемо вирушати. Зараз у нас буде запуск двигуна без стартера вручну. Це такий суворий канадський спосіб завести двигун. Він нам зараз покаже Кайл. Дуже круто і цікаво. I do 3 primes. Here we go. 1, 2, 3. Yep. Beautiful. Keys. Key in the balls. Key in the balls. Parking brake set. Perfect. Throttle a little bit. Just cracked. Yeah. Make sure full reach. We're good to go. Wait another 20 seconds for the fuel to atomize a bit more. Окей, зараз ми зробили прайм, він при цьому прокручував двигун. Трошки треба почекати, заключаємо мастер-свіч і вперед. Єп! Ми завелися без стартера. Круто! Суворі канадські пілоти. Sudbury Radio, Charlie, Foxtrot, Bravo, Quebec Alpha. Good afternoon. Foxtrot, Bravo, Quebec Alpha, Sudbury Radio. At Camo Airspace, taxi and then take off runway 04 to Brampton with information Juliet. Charlie, Foxtrot, Bravo, Quebec Alpha. Bravo, Quebec Alpha, roger, runway 04, wind 010, gusting 18, altimeter 2991, and request your aircraft type. Piper Cherokee PA28, Bravo, Quebec Alpha. Bravo, Quebec Alpha, roger, and taxi and depart runway 04, your discretion. Taxi via runway 04 at our discretion, Bravo, Quebec Alpha. Зараз зробимо деякі процедури. Ага. Робимо engine run-up, brakes tested, instruments rolling check, parking brake set, fuel to... Так, ми будемо летіти на лівому баці, коли порівна година, тобто зараз буде 1 година, і коли буде 1:30, будемо перемикатись на правий бак. Та що, готові до взльоту? А чом ні? О, оце наша пряма, да? Line up 04, rolling, Bravo, Quebec Alpha. Bravo, Quebec Alpha, roger. Report clear of the zone next. Engine instruments green, head alive. О, ми вже летимо! Буває нам боковий лівий вітер. Ага. Ліво. Зараз будемо лівим колом по процедурі виходити і йти по нашому маршруту. Коротше кажучи, до нас приїхала моя мама, і вона тепер є моїм штурманом на сьогодні. Колись ми літали в Харкові. Я не чую! путешественница! А тепер літаємо в Канаді. Тепер літаємо в Канаді. Так. А Едуард, відповідно, зараз їде на машині в Бремптон. Отакий у нас план. Летимо красиво, нам дує дуже сильний попутний вітер. Сонце, хмар немає. Так, погода просто ідеальна якраз, і ще й вихідний. Тому все склалося якомога краще. Так, щоб було зрозуміло, у нас ground speed, зараз скажу, скільки у нас ground speed. 110 вузлів, при тому, що наша інструментальна швидкість 58. Ну, умовно кажучи, нам десь 20-22 вузли додається за рахунок вітру. І так само у нас на посадці має бути вітер рівно по посадковій смузі. Дуже красиво. Летимо десь над лісами та озерами, річками. Так, да, здорово. Дуже-дуже багато. Красиво, неймовірно просто. І погода для польоту сьогодні фантастична. Так. І місцевість рівна-рівна. Тільки ліса і вода. Все. А це Georgian Day. Я просто фантастичні місця тут. Боже, такі маленькі островочки. Як красиво. Просто неймовірно. Сюди треба гідроплан. От на гідроплані тут взагалі можна на будь-який з цих островочків можна десь прилетіти і там зробити кемпінг. Палатку поставити. Красиво. Летимо вздовж узбережжя. Дорога трохи з боку, але в радіусі нашого glide path. Вже підлітаємо до Торонто і знову ж таки, те, про що я казав в минулому відео, 2 тижні пройшло і колір дерев змінився повністю. Настільки різноманітний. Яскравий. Так, зовсім незвично для вока. Шановні пасажири, наш літак прибуває до аеродрому Бремптон. Будь ласка, займіть свої місця, прицініть ремені безпеки. Орієнтовний час прибуття через 12 хвилин. Як вам польот? Чудово! Нормально на такому маленькому літати? Не сильно трясе? Ні, не трясе. Турбулентність буває і в великих самолітах, літаках, да? І навіть... Ні, тут комфортно. Це, мабуть, залежить ще від погоди, правда? Так, від погоди залежить багато. Ні, сьогодні це комфортно. І взагалі казали хмари, де вони хмари? Ні, погода просто ідеальна. Чудова. Для польоту синє, блакитне небо. І чудова сонячна осінь. Ми вже наближаємось до Бремптону, і тут є певні особливості, як у кожного аеродрома. Є свої інструкції, свої правила. Більший аеродром це існує вже 70 років. І є в мене такі роздруківки, це саме traffic pattern, тобто circuit traffic pattern. Тобто це схема руху по аеродромному колу на кожну зі смуг. Бо є свої нюанси, трохи відрізняються від того, як ми звикли, ну то це особливість просто цього аеродрому. Тобто розвороти тут робляться в певних точках, незалежно від висоти, бо є місця, де скупчення людей, які проживають, там будинки, і їх треба оминати, їх треба оминати. Бачимо декілька вітряків, а далі на там, обрії, так там їх взагалі. Там цілі поля. Так, дуже багато. Наш навігаційний пристрій успішно виключився, вимкнувся. Все, летимо тепер по наземних орієнтирах. Насправді, я жартую, у нас є ще додатковий, є ще паперові карти, якими ми не користуємось, бо це незручно. Brampton Unicom, Charlie Fox at Bravo Quebec Alpha, request weather information on the airfield. Last call asking for a advisory here. Runway in use is 33. Our weather station is reporting winds 320, 13 gusting 23. Так, ще раз перевіряємо наш traffic pattern, щоб ми візуально могли орієнтуватись, де нам заходити, де повертати на Days і на Final. Ага, ось є дві дороги, я бачу аеродром, біля нього одна дорога і друга, і ми чітко між ними маємо пройти. Brampton traffic, Charlie Fox at Bravo Quebec Alpha, join left downwind, runway 33. Before landing checklist. Так, висота 1900, нікого на колі немає, сьогодні досить вітряно, тому, мабуть, не всі готові літати сьогодні. Oil temperature checked, oil pressure checked, fuel pump on, mixture full reach, carb heat off. Ось наш красивий аеродромчик Бремптон. Дуже красивими помаранчевими дахами, дуже багато літаків стоїть і більшість з них на землі, тому що сьогодні дуже вітряно. Дуже класна погода, але дуже вітряно. Але дує прямо по смузі. Flaps set 10, закрилки 10. Turning base, runway 33, Bravo Quebec Alpha. Final runway 33, full stop, Bravo Quebec Alpha. Вітер майже по смузі, але він поривчастий, тому треба бути дуже уважним. Може підкидати. Тому ми закрилки тільки на 10 поставили, не більше. Тут дуже вузька злітно-посадкова смуга. Торкнулись. Це underground, на землі. That's it. На цьому політ неймовірно закінчено. Зараз припаркуємося, залишимо Едуарду літачок, літак, ключі і поїдемо. Неймовірна подорож для мене. Дуже чудова. Off the runway, Bravo Quebec Alpha. Так, де там наше парковочне місце? Ну, цей аеродром значно більший. Ну, тут більше General Aviation, тобто тут більше літачків маленьких. Зараз ще зробимо post-landing checklist. Websap ми зробили, pump fuel off, lights as required, у нас вони потрібні. Транспондер standby. Так, у нас тут вже новий транспондер. Все, виключаємось. Прилетіли. На цьому відео підходить до кінця. Кому цікава тематика General Aviation, авіації загального призначення, підписуйтесь. І кому цікаво, зараз відбувається набір в школу в Києві на теоретичне навчання. По посиланню внизу можете побачити всі деталі і записатись. Дякую, на все добре. Мама зібрала біля аеропорту в Садбері. Що ти зібрала? Шипшину. Шипшину. Так що ми не з пустими руками додому. Так, це яка шипшина? Ви коли-небудь таку бачили? Гляньте. Вона гігантська просто. Ось як череп помідори. Так, як череп помідори. Приїхали в Садбері на збір шипшини. Так, ой-ой-ой, та взагалі, диви, яке велике. Ну ти знаєш, воно трошки морозиво.